На жаль, вже багато місяців ворожі каби та артилерійські снаряди нещадно руйнують Харківський регіон. Обстріли не припиняються ані на годину вздовж усієї лінії фронту, а ситуація на цьому напрямку з кожним днем стає більш напруженою. Ворог не залишає спроб захопити лівий берег річки Оскіл, де попри активну евакуацію досі залишаються мирні мешканці, які ризикують життям під постійним вогнем. Захисники України та місцева влада увесь час діють у режимі підвищеної готовності, миттєво реагуючи на зміну обстановки та весь час закликають мешканців не ігнорувати вказівки силових структур. Закликають залишатися в безпечних місцях і слідкувати за офіційними повідомленнями. Всім привіт! Ми знову на Харківщині. За моєю спиною ось така вивіска, яка говорить про те, що попереду Куп'янський район, багатостраждальний Куп'янський район, багатостраждальна Харківщина. На жаль, ворог продовжує обстрілювати Харківщину. І ми тут сьогодні через те, що не дуже хороші новини, я б сказав, навіть погані новини. Ворог зміг перейти річку Оскіл і закріпитися в одному селі, окупувавши його. Почалась примусова евакуація родин з дітьми, які, на жаль, тут продовжували і продовжують ще перебувати. Тому сьогодні ми тут задля того, щоб зайвий раз переконати людей виїхати, щоб зайвий раз показати вам, як живе Харківщина зараз. Ну і нагадати про те, що життя – це найголовніше. Мене звати Андрій Бідняков, це ВПО. Поїхали. Андрій Вікторович, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація тут в районі у вас? Ну, в цілому, можна сказати, напружена, як і було. І, в принципі, ми бачимо певну активізацію з боку ворога, особливо по цьому напрямку, де і ми зараз знаходимося. І розуміємо, відповідно, що наші задачі на сьогоднішній день вони полягають в тому, щоб максимально зосередитись на евакуації населення, тому що бачимо цю хаотичність обстрілів населених пунктів, бачимо, що ті населені пункти, які раніше були дуже рідко під обстрілами, на сьогоднішній день все частіше і частіше це відбувається. Тому розуміємо, що евакуація – задача номер один, особливо те, що стосується найбільш незахищених верств населення. Це діти, там, маломобільні люди, звичайно. Ну, і, в принципі, в цьому напрямку і працюємо. Нещодавно, буквально позавчора, була оголошена додаткова у нас примусова евакуація дітей. З дітьми, так. Угу. Це стосується двох громад – Великобурлуцької і Кіндрашівської. Багато дітей, 267 було на початку, але за 2 дні більше 20 дітей вже повиїжджало. Угу. І, в принципі, тенденція така, як і завжди на початку оголошення евакуації, тобто люди у нас більш активно виїжджають, тому зараз ця ситуація така, вона жвава ще. Ну, а далі прийдеться вже працювати безпосередньо з родинами, з батьками, спілкуватися, тому що... Працювати, ви маєте на увазі більш вмовляти їх, знаходити підходи? Більше вмовляти, стимулювати, мотивувати. Тобто це вже така робота, як правило, у нас 20% родин, які залишаються, вони потребують до себе більше уваги в плані тому, щоб ми більше доводили, розказували і якось доводили інформацію, яка їх спонукає до того, щоб поїхати. Я просто не розумію, яка може бути ще додаткова інформація, яка має тебе спонукати, коли йде обстріли і твої діти це чують. Ну, на жаль, по-різному працює мозок у різних людей, різні на це є причини. Напевно, засуджувати теж ми не маємо праві. Як ви правильно сказали, треба знаходити до всіх підхід. Всі люди мають розуміти, і ви маєте це знати, що ми боремося за кожного українця, за кожного і за кожного. І це дуже важливо. Життя – це найголовніше. Активна фаза евакуації триває по всьому Куп'янському напрямку. Волонтери та рятувальники працюють у режимі нон-стоп, намагаючись вивести всіх, хто опинився в небезпеці. Тому для мене не стало несподіванкою, що сьогодні до нас одночасно надійшло кілька заявок. Люди потребують допомоги, і часу на зволікання немає. Доброго дня. Доброго. Ой, біда. Що це біда? Ну а що це? Що, хорошо це? Хіба це добре? Ну що тут добре? Яке тут добро? А ви залишаєтесь чи їдете? Та ні, я залишаюсь. Чого?
знайомий дядько. Знімав тут колись будинок. Знайомий дядько. А що залишаєтесь, якщо біда, кажете? Ну, хоч де, хоч, а й онук же хоч поїде, ви розумієте? Хоч онук поїде. Так а що, вони не допомагали, нічого, не це, кацапи? А що допомагати? Що допомагати? Не возили нічого, їжу там, у нас гуманітарку? було своє. Мені лично їхнє не нужно було. У мене є свої. Руку можна потиснути? І я не хочу, я тобі скажу чесно, я сказав старості, що як буде гуманітарна допомога, то мене радше два привозили. Мені, кажу, не треба. У мене поки своє є. А як вас звати? Ігор А по батькові? Дмитрович. Ігор Дмитрович, ну ви молодець, мужик. Я пишаюсь такими людьми. Мені дуже приємно з вами познайомитися. Він прийшов до мене про полюсу, питав, поняв, ти пасіка там сидила, син воює. А що ви тут, хлопці, робите? Хоч застрель мене, хоч що угодно робить, мені вже одинаково, не з каматюком. А он пуста хата, де ви красна, от он стоїть. А він каже, хунту виганяємо. Я кажу, а хто вона така, скажи мені, чи вона, чи він, чи що це таке воно взагалі? Що це таке хунта? Що це, хто воно таке? Що, він, чи вона, чи хто воно таке? Він на мене дивиться, як баран. Витягує, тут він стоїть, я тут сидю. Витягує з цього кармана 3 крупнокаліберних патрони таких. Каже, воно там знайшли в хаті. Я кажу, як ти туди? Крупний калібр, це ж з БТРа чи чого, ти заїдеш ним. Тож, коли ваші там побросали по центральній вулиці, як заходили, ну, чи що воно там, чи поламалося, чи хір його знає. А дітвора його порозтягували кругом. А там андійська площадка, там парадна їхня шапка валялася. Це ж вони заходили як ці переможці, да? Вже парадна, з Ну, так, медалями. вони того ж числа 22-го вони в 11 часов чи в 10 вже були тут приїхали. Вже пішла хунта? Вже нема? Хотів привітатися. Пішла. Пішла хунта, блін, хотів привітатися вона така, яка з вона? нашою хунтою. Яка З вона, нашою Бог хунтою його? хотів Хто вона привітатися. Та. А що, як вони себе поводили? Що з людьми? Те, що вони були з Донбаса пастухи. Їх сюди нагнали, я їх назвав пастухами. А, Вони- оці денери зайшли? Вони так? донбасяни були, вони не бачили нічого і не знали. Вони Добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день. блокпостів наставили. Все, дід пішов одразу, бачиш? Всі онуки одразу все допомогти. Ти бачиш, як ти люблять. Просто ти як цей, головна людина. Ти що теж плачеш? Не плач. Ти любиш діда? Та, всіх любиш. Ну, чого ви плачете? Чого ви плачете? Їде в безпечне місце. Все буде добре. Такі діла. Беда. Беда, хлопці, да і все. Хіба я думав, що мені оце 51-й год, що я так буду оце плакати, розумієте? Яка машина подобається? Все, любой. Ця? Ну, залазьте всю, все. Коли ти дивишся на дітей, ніби вже знімаємо багато таких евакуацій, вже стільки людей виїхало, і ніби ти маєш бути до цього готовим, та? Такий закалка має бути, але ні, ось коли ти бачиш кожен раз дітей, і вони ще плачуть, і деякі плачуть, деякі такі вже дорослі, але все одно бачиш в їхніх очах такий сум. Ти ще більше, ти розумієш, що русофобія в тебе замаленька. І це, що вони роблять, це, що вони приносять на нашу територію, нашим дітям. О, Не буду сильно вас мучити, турбувати. Я просто хотів би звернутися до людей, які зараз все ще продовжують бути на прифронтових територіях з дітьми. Хотів би показати вам, знаєте, як зараз модно казати, батьки здорової людини. Ось вони, батьки здорової людини. Вони зібрали своїх дітей і виїжджають. На жаль, продовжують сидіти ще батьки з дітьми. На це є свої причини, ніхто не вправі засуджувати. Але я все одно хотів би зайвий раз нагадати вам всім, що
життя дітей це найголовніше. Дитячий сміх має лунати на майданчиках, а не тонути в реві сирен. Малюнки мають бути про сонце і мрії, а не про війну та страх. Дитинство не має проходити в підвалах та у чергах на евакуацію під гуркіт вибухів. Це не має бути їхнім дитинством. Але, на жаль, реальність жорстока. І просто зараз маленькі українці залишають свої домівки, сподіваючись втекти якомога далі від тих, хто несе лише смерть і страждання. Бодя, давай. Як ти тут взагалі? Все норм? Так. Ти вже шапку зняв? Вже зігрівся? Так. Ну все, давайте. Обіймайте мам, цілуйте мам, любіть мам. Ой, молодець. Та, Бодя, ну ти просто красень. Все, мами, вам сил, терпіння. Все буде добре. Ви зробили правильний крок. Це дуже правильний крок. Щоб не було, це дуже правильно. Діти мають бути подалі від цього. Все. Тисну руку, пацани. Був дуже радий з вами познайомитись. Я пішов далі працювати. Все, щасливо. Бережіть себе. Пока-пока. Які зараз надаються умови тим людям, які от виїжджають з дітьми? Чим допомагає їм місцева влада? Ну, у нас частина людей, значна частина, треба сказати, людей, які виїжджають, не потребують житла, вони виїжджають, або у них є де проживати, або родичі надають їм житло. Тобто вони... Ну, це поки що. Ви самі знаєте, що це ті, хто виїжджають першими, їм є куди виїжджати. Безумовно, так. А ті, хто потребують, вони можуть звернутися. Є у нас гаряча лінія, вони звертаються. Обласна військова адміністрація підготувала вже гуртожитки, є місця, де можна розміститися, хоча б на перший час якийсь там, потім подивитися на ситуацію, зрозуміти, що далі робити. Можна поїхати далі на Західну Україну, можна тут залишитись, можна потім пошукати собі більш житло придатне, де хочеться жити. Але головне те, що на початковому етапі надається житло, надається будь-яка допомога, юридична, фінансова, медична і так далі, і так далі. Тобто тут приймають участь і міжнародні фонди, і волонтерські групи, дуже багато їх приймає участь і відповідно надають допомогу. Тобто людина не залишається одна після того, як виїжджає звідси. Ми ж розуміємо, що прийти просто запропонувати евакуюватися, ну це достатньо поверхнево виглядає. Тому нам потрібно все ж таки пояснювати, що буде, що отримують діти, що з навчанням, що з допомогою, які є можливості, куди виїхати. Тобто це комплекс заходів, який потрібно постійно підтримувати і постійно оновлювати для того, щоб все-таки не було таких випадків, як у нас вже було, що люди виїхали, побули там 2 тижні, а гуртожиток незручно, все, виїжджаємо назад, повертаються назад і починається знов та ж сама історія, епопея спілкування. На жаль, так і є, тому я уявити собі не можу, як і вам, і всім волонтерам. Я просто бачу, як іноді треба вмовляти людей. І я і розумію, і тих розумію. Але чим швидше ми порозуміємося, ті люди, які хочуть евакуювати, і волонтери, які хочуть евакуювати, тим буде краще. Бо ті, хто сидять, на жаль, продовжують, вони теж мають розуміти, що ті волонтери, які за ними приїжджають, вони ризикують власним життям для того, щоб 2-й, 3-й, 4-й раз вас евакуювати, вмовити евакуювати. А ви кожен раз, коли відмовляєтеся, ви не знаєте, що буде завтра, ви не знаєте, що буде через годину. Були такі ситуації, коли люди відмовлялися, а потім прилітав снаряд. І, на жаль, вже ніхто нікуди не виїхав. Доброго! 31-й дом, який у вас тут? 31-й. Давайте я вам допоможу. Що ви тягнете цей? Андрюха, давайте. Це забрали. Так. Необходимое, да. Хто залишається тут? Бабушка. Бабуся. Ні, ніяк не заманиш, да, бабусю? Буде залишатись.
Так, що ще? Все? Все в руках? Це ви бідняку? Так. Так, так. Сфоткайтеся, бабушка. Бабушка, а що ви залишаєтесь? Я не розумію. Що ви тут будете сидіти? Того, що дідушка, я. Дідушка і тут, і ви. Не плачте, не плачте. Все буде добре. Якщо самі ще надумаєте, ви дзвоніть, за вами теж приїдуть. Так. Давайте я вас обніму. Давайте. Я не знаю, як вас підтримати, але мені хочеться вас підтримати. З ними все буде добре. Вони поїдуть більш спокійно, ви їх побачите, взагалі не переживайте. Вони зробили дуже правильно, що виїхали. Дуже правильно. Дітей треба берегти. Це найголовніше. Діти – це найголовніше. А дідусь де? Там, в хаті? Ні, Там, ваші? То він вас сюди направляв, то ж наш. А, все, я зрозумів. Та. Це ж їхня хата, що далі. Ви взагалі поруч. Бігали одне до одного. От жили в місті, а тепер роз'їхали. Вони ненадовго. Вони обов'язково приїдуть до вас, все буде, не переживайте. Краще Чи ми виживемо? виживете, я дам вам не виживу. Ви що? Виживете ви, все буде добре. Якщо ви надумаєте, обов'язково теж їдьте. Обов'язково. Я розумію, що вам дуже складно з свого будинку виїжджати, в якому прожила все життя. Розумію. Але якщо раптом надумаєте, ви дайте знати, волонтери обов'язково приїдуть. А онучки будуть в більш спокійному місці навчатися, у них все життя ще попереду, їм треба. Це дуже важливо, з дітьми треба їхати. Наступним нашим пунктом було село Водяне. Це дуже небезпечний район, де в будь-яку мить можуть початися обстріли. Тому всі правила безпеки повинні бути виконані безперечно. А каска та бронежилет – це не формальність, а необхідність, яка може врятувати життя. Ну що, ви готові їхати? Готова. Все, зібралися? Що вам допомагати? Речі зібрали? Погнали, забираємо і їдемо. Важко їхати. Важко їхати. Серце болить, розриває. Розумію, що важко. Це хлопчики. Так ще ж повернетесь. Трішки пересидите зараз зиму. Хлопчики, що Ау. я хочу сказати. Ви картошки не візьмете, щоб мені. У мене 3 сумки. Картошку куди вам взяти? Туди. Туди? Заберемо. І вам я дам сітку. І мені сітку дасте, вам, нам? Та візьму. Я завжди беру картоплю у тих, кого возимо. Завжди дають. Дякую. Хлопчики. Дякую. Ходімо, давайте будемо допомагати. Це все забираємо, так? Ага, відірвалась ручка, розумію. Тепер про що ви? Зараз ми її. А ми ось так її зав'яжемо зараз, дивіться. На вузол. Господи, як тільки важко, все ж Запоріжжя все розтягнуть. Тоді я піду погріб відкривати. А куди ж ви це повезете? Вас куди везуть? У Харків. Напевно, в гуртожиток. Вам точно все? Ні? Ні, до доці я їду. А, ви до доці? Все, плюс, тоді забираємо. Ну, хай мені одну вам, ладно. Ні, можу ще взяти, якщо вам потрібно. Вже одну. Вам ще одну взяти? Візьміть ще одну. Зараз. Я пішла
тоді. Давайте, вдівайте швиденько і їдемо. Та я вже готова. Пес, що ти там? Починають. Падає, так? Гатити. Ото як гатють, а в мене серце Це що, град? як не вискочить. Ходімо. Ще приїдете, все буде добре. Перезимуйте у дочці. З'їсте у неї там все, а потім своє будете їсти, приїдете. Не можу не торкнутися ситуації з річкою Скіл. Перейшли. Є таке. Що далі? Як далі? Готові сили оборони, бо людей це, звичайно, турбує, і вони всі переживають, вони хочуть якоїсь впевненості. Що можете сказати, як про Ну, ми на це розраховуємо, ми спілкуємось, в принципі, з військовими, і вони готові дати відсіч належну. Є проблема на сьогоднішній день пов'язана з тим, що ворог постійно переправляється і на цьому березі знаходиться, але казати, що у них є якісь там певні успіхи, і вони чогось можуть досягти, ну, на сьогоднішній день неможливо. І ті дії, що ми проводимо, стосуються зараз евакуації, ми їх проводимо, як і завжди, по будь-яким населеним пунктам раніше проводили. Це превентивна міра. Ми розуміємо для себе, що не треба чекати останнього. У нас є погані приклади, вже були з подібними населеними пунктами, які обстрілювалися не тільки по Куп'янському району, по Харківській області. Тому ми розуміємо для себе, що краще зараз прийняти таке рішення, вивезти людей, зробити так, щоб потім у нас ми не переживали за те, що тут є діти і вони знаходяться в небезпечній зоні. І нам це певним чином теж так само розв'язує руки потім для того, щоб ми працювали з людьми похилого віку, з маломобільною групою, тому що волонтерів їх, звичайно, багато, але не настільки багато, щоб охопити всі верстви населення, тим більше, якщо це потрібно буде зробити за достатньо короткий проміжок часу. Ну, це важливо прокоментувати ситуацію, бо багато хто читає, і ось перейшли річку Скіл, все буде погано, далі буде гірше. Все контролюється силами оборони, але я хочу, щоб ви знали, якою ціною це контролюється, бо у ворога людей дуже багато, і ніхто там з ними не рахується. Їх відправляють. Тільки уявіть, якою силою обладають наші хлопці і дівчата, які боронять Харківщину і боронять цю Україну. Допомагайте, пам'ятайте і цінуйте. Дякую вам за розмову, бережіть себе, Дякую, навзаєм. вивозьте дітей. І хочеться, щоб скоріше вже всі діти приїхали сюди і знов гралися на дитячому майданчику, було тихе, мирне небо, і всі чекали не туман, а навпаки ясне небо. Дякую вам. Так і є, дякую. А скільки вам років? 83. 83. А як вас звати? Ніна А по батькові? Васильівна. О, Ніна Васильівна, мене звати Андрій. Дуже приємно з вами хорошо. познайомити. Ніна Васильівна, важко, ви кажете. Важко. Я довго не соглашалася, а тоді як стало, то бики, ой, я й балакати. не знаю. Сильно гупе. Як почало гепати, так я вже, в мене і ось падало, оце де слива була, і отут на вгороді, і отам у кінці огорода. Ой, от гади отакі, що їм треба від нас? Господи, жили ми, пенсію получали, ну що нам треба ще? Тільки жити і все. Ну, гад такий. І не накаже його Господь Бог. Накаже. Сподіваємося, накаже. Дочка знає, що їдете? Чекає дочка? Ну, вона ж мене. Вона і залишила заявку, У так? мене син у Миколаєві, у мене теж онук служить.
Тільки він на Херсоні. Зрозуміло. Ми ось були зараз на Херсоні, і в Миколаєві були. 3 дні тому були. Ну, він Зараз же у вас. так же. Кинули все, щоб Ніну Васильівну вивезти. От, Все там кинули, все, роботу, все інше. Все до вас одразу. от спасибо вам велике, спасибо. Дай Бог вам усім здоров'я. Це вам здоров'ячка. Щоб ви цією роботою займаєтеся. Літнім людям завжди було дуже важко залишати свої домівки. Тут пройшло все їхнє життя. Кожна вулиця, кожен двір, кожен куточок наповнений спогадами. Вони пам'ятають, яким було це місто чи село ще десятки років тому, як виховували дітей, як будували своє майбутнє. І тепер вони змушені покидати все це через освободітелів. Але найважливіше зараз – вберегти цих людей, дати їм безпеку, підтримку та розуміння. Бо дім – це не лише стіни, а ще й ті, хто поруч. Сьогодні я вирушив у Білу церкву, щоб вкотре зруйнувати стереотип про те, що жінки – це слабка стать. Пані Наталія після початку повномасштабного вторгнення разом із дитиною була змушена виїхати зі Слов'янська, залишивши в рідному місті абсолютно все. Але це випробування зробило її лише сильнішою. Сьогодні Наталя – успішна підприємиця, яка відкрила власну справу, створивши комісійний магазин з асортиментом дитячих товарів. Пані Наталі, наскільки я знаю, ви зі Слов'янська, так? Так. Коли виїхали, коли переїхали звідти? Перший раз ми пробували приїхати в кінці лютого. А в той момент, коли на вокзал в Краматорську прилетіла ракета. Ми були за день до цього на вокзалі з дитиною і подивилися, що дуже багато людей, і я побоялася їхати, ми повернулися додому. Буквально через 5 днів ми прийняли рішення з мамою на машині виїжджати на Західну Україну. Ми переїхали спочатку в Коломию, а потім поїхали майже на кордоні з Румунією, є маленьке село Селятин. І ми там 3 місяці жили. А після цього вже переїхали в Білу церкву. І як вам тут, в Білій церкві? Мені дуже подобається. Дуже це місце. подобається? Да. В Слов'янську у вас був бізнес інший? Да, Це да. б'юті-індустрія? Да. Майже 10 років я займалася в цій сфері. Я починала з маленького кабінету, потім розширилась, потім зняла ще один кабінет, а потім почали будівництво власного салону краси. Да. Власний салон краси? Власний салон краси, да. Супер. А чому так? Чому тут тепер не б'юті? А чому повністю поміняли? Частину обладнання я змогла вивезти, але 22 лютого 22 року, за 2 дня до початку, навіть в ніч до того, як ми їхали вже назад, з цією покупкою, я за $10 000 купила обладнання в салон. І єдине, що мені вдалося вивезти, це обладнання. Я його перевезла спочатку в Селятин, а потім сюди. Але я вигоріла, напевно, трошки вигоріла цією сферою. Вже не хочеться займатися? Вже не хочеться допомагати жінкам, хочеться давати щось, але більш глибоке. Таке, що тим паче я стала мамою в другий раз, і якраз в цей період я поняла, чого не вистачає батькам. Тому що я сама точно так же переїжджала, я приїжджала з одною коляскою, в нас не було більше нічого, тому що машинка в мене дуже маленька була, і туди нічого не влазило. І навіть автокрісла я наклала, дитина їхала у мами на руках, і ми приїхали сюди, я почала пошуки цього всього, і коляски, і автокрісла, і зрозуміла, що треба рухатись далі. Ну, ви, як кмітлива така бізнес-вумен, вже продумали, зробили ось такий бізнес. І це насправді дуже полегшує, я впевнений, життя батькам. Дуже полегшує. У вас є грант, ви отримали грант. Да. Розкажіть мені, як з грантом, довго, скільки разів подавалися, скільки нервів було витрачено на це? Ну, в цьому плані дуже легко було. У нас дуже уважний і центр зайнятості. Перший раз, коли я звернулася, що я хочу відкривати власну справу, вони допомагали з усім. Пояснювали, у них там раз в тиждень є інформація, як це все зробити, на що звернути увагу. З першого разу подалась, з першого разу захистила, і гроші там виплатили буквально через місяць. І ми запустилися вже. Ми швидко це все робили. Я впевнений, що люди, які дивляться, вони: та як таке може бути? Такі хороші всі. Що вони розповідають? Ми ходили, на нас там накричали, щось там зробили. Кого ти хочеш біля себе бачити, напевно, такі люди тобі і потрапляють.
Ви зараз відчуваєте себе вдома тут біля церкви? Можете сказати? Ні. Ніде не відчували? Слов'янськ, Свині. Завжди. Я 3 роки не була, але от нещодавно трапилась там ситуація з чоловіком, і я зробила йому сюрприз. Я тихо приїхала, він не знав, залишила дітей і поїхала сама. Я 3 роки не була в місті. Для мене нічого не змінилося. Так, я плакала, коли бачила ці розрушені дома. Мені було важко, коли я бачила свій дім, який от в такому стані і залишився. Але ні, дом є дом. Дім є дім. Бажаю вам повернутися якомога швидше. І там вже хай коляски вже катають дітей зі Слов'янська. І всі мами будуть задоволені. Бажаю вашому бізнесу процвітання. Хай все виходить. Дуже класно, що є такі люди, які не бояться, ідуть, починають новий бізнес, не тільки релокують його, а й починають щось зовсім інше. Що ви порадили тоді тим людям, особливо там жінкам, які хочуть релокувати свій бізнес, наприклад, в інше місто? Ми об'єднуємося, ми допомагаємо. Тобто шукати цієї допомоги, шукати людей, однодумців, які підтримують. В кожній громаді є для ВПО якісь організації, які допомагають, які пояснять. І також гаряча лінія є для ВПО. Я колись зверталася, мені теж по документам допомагали, пояснювали, роз'яснювали, як це все відбувається. Тобто це головне бажання. Якщо у нас є бажання, то кожна жінка подолає все. А якщо це раді дітей, ще щось робиться, то все вийде. Все, дякую. Хай у вас бізнес процвітає. Бажаю вам удачі. Дякую. Ну і, звичайно, додому, Слов'янськ. Там красиво. Бували у вас, бували. Дякую. Ну, тепло у вас, так нормально. А, газова печка. Так. Ну так, треба це. Все, передали в руки, бережіть себе, будьте здорові. Ви також бережіть себе. І хай вас Бог береже. І спасіба вам велике. Ви себе бережіть. Все, щасливо. Всього доброго. Щасливо. Удачі вам. І нехай вас Бог береже. Дякуємо і вас. Бабусю доставили. Ще раз дякую всім волонтерам, які продовжують працювати. Сьогодні був дуже такий складний емоційний день, але дуже продуктивний. Виїхали родини з дітьми, вивезли людей. Це найголовніше. Бо життя – це найголовніше. Мене звати Андрій Бідняков. Бережіть себе. Дякую.